Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – бізнес-тренінг для ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. 10 лютого в Миколаєві розпочався тренінг «Розпочни свою справу» для ветеранів АТО, ООС та вимушено переміщених осіб, повідомляє сайт Миколаївської міської ради. Чим допомагають такі тренінги? Скільки ветеранів АТО, ООС та внутрішньо переміщених осіб пройшли подібні навчання та відкрили власний бізнес? Дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії голова громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський та директор регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області Володимир Євсеєв. Добре. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Спасибі, що завітали до нас в студію. Тож, будь ласка, коли з'явилась ініціатива проведення таких навчань? Ілля, Володимир, будь ласка. Ну, мабуть, я відповім, бо ми починали це, в принципі, досить паралельно ще в 2015-му, да, Володимир Борисович? Тоді ми ще не були знайомі, Володимир Борисович, наскільки я пам'ятаю, ви тоді робили тренінги для внутрішньопереміщених осіб, а я тільки повернувся із зі своєї служби в зоні АТО. І вже, здається, в листопаді чи в жовтні 2015, буквально через пару місяців після повернення, ми подали проєкт до фонду відродження на бізнес-інкубатор для ветеранів АТО. Це був перший проєкт, який реалізовувався в 2016 році, потім ми розширили його на внутрішньопереміщених осіб, потім ми об'єднали наші зусилля і почали навчати разом. А коли ви домовились, що треба поєднати зусилля? Навірно, десь в 2016 році. Так, так, в 2016 році ми вже почали працювати разом. І з того часу у нас було вже 4 випуски, це фактично вже п'ята серія, яка зараз навчається. І це дуже надихає, що результати нашої праці є вже конкретні приклади, їх досить багато успішних підприємців, які сьогодні радують нас своїми продуктами, своєю продукцією, своїми послугами. І це дуже круто. Тобто це питання не тільки соціальне, це питання економічне, це питання взагалі суспільно-політичне для нашої країни, дуже важливе і для нашого міста, зокрема. Так вийшло, що почавши це, ми майже з самого початку поєднали зусилля в тому, щоб це були обидві категорії, які так чи інакше, мені не подобається слово «постраждалі від війни», ні, це люди, яких торкнулася війна. Це ветерани війни і це внутрішньо переміщені особи. Це не обов'язково, що це люди постраждалі. Можливо, це люди навпаки стали сильніші, але одне точно, що і у тої категорії стало нове життя. От, тобто на їх долю вплинула війна. От старе життя закінчилось, от з початком війни в 2014 році, і почалось нове життя, воно стало інше. І Володимир Борисович дуже багато працює з цією категорією, от самі навчається, самі різні, це не тільки бізнес, розвиток і підтримка бізнесу ініціатив. Ну і от Володимир Борисович, мабуть, розкаже свої враження від цих категорій. Володимир Борисович, будь ласка, ваше спасибо большое. Вы знаете, для меня это большая честь и ответственность. Я даже считаю, что это, наверное, вот Господь решил, вот, что это та часть моей жизни, которую я могу отдать для того, чтобы хотя бы немножко для этих людей, которые действительно коснулась война, но коснулась кого-то по касательной, а через кого-то, через судьбу прошла она полноценно, потому что мы работаем в том числе и с инвалидами, с людьми, которые пережили тяжелейшие испытания в своей жизни. И мы, работая с учебными программами и по трудоустройству, и по карьерному росту, и по бизнесу, и по поиску себя в жизни, формированию своих идей, мы разработали уникальные методики, благодаря в том числе профессорско-преподавательскому составу Николаевских университетов, что очень важно, мы их привлекаем к этому. Мы разработали те технологии, которые позволяют даже людям с тяжелейшими контузиями начинать творить уникальные вещи. Кто-то начинает писать стихи, кто-то начинает писать музыку, кто-то начинает на мир даже смотреть немножко другими глазами. Не только ведь посттравматический синдром, это не мне вам рассказывать, что это такое, это серьезнейшая проблема. Она есть у всех в той или иной степени. Поэтому эти люди полноценно возрождаются.
а кое-кто даже превышает те способности, которые у них были. И кто-то действительно работает в бизнесе и развивает, кто-то идет в наемные работники, кто-то продолжает себя искать. И вы знаете, это такая просто потрясающее удовольствие, когда в Киеве, в Министерстве экономики, в Министерстве ветеранов, в кабинете министров мы общаемся с самыми разными чиновниками, и когда они говорят, это же ребята из Николаева, это те самые, которые сделали, по мнению Министерства экономики, вот я на телевизор говорю, это не лучшую программу в Украине по с развитию и поддержке предпринимательских инициатив. Здесь и ветераны, здесь и перемещенные лица, здесь и жители Николаевской области. То есть мы не разделяем их на отдельные фракции, потому что это неправильно. Мы все граждане нашей страны, мы все жители нашего региона. И действительно для меня это большая честь и возможность работать с этими людьми. Большое спасибо Илье, что с самого начала он обратился к нам, и вот мы, работая с ним, с государством, с горосполкомом, с областной администрацией, с большим количеством депутатов, мы нашли вот эти компромиссы, которые позволяют сегодня говорить о том, что программа 2020 года – это один из штрихов дальнейших успехов тех людей, через которых коснулась, вот, как правильно сказать, коснулась эти вооруженные ситуации. А чи поширена ця практика в інших регіонах нашої країни? Ну, може бути, Ілля більше знає тебе. Я хочу сказати, що якщо казати про бізнес-тренінги, то да, їх було дуже багато, вони були самі різноманітні, вони були перші роки здебільшого за підтримки міжнародних грантодавців. Вони, можливо, зараз проходять і за підтримки органів місцевої влади, але фінансування проєктів на відкриття власної справи, яке є сьогодні від Миколаївської обласної адміністрації, це 20 проєктів в рік по 50 тисяч гривень на конкурсній основі. Це єдина програма. Угу. Деякі області намагались у нас взяти її за приклад, і навіть це дійшло до моменту виділення грошей в Полтавській області, але жодної копійки вони не витратили, гроші повернулись в бюджет. Чому? Бо не було кому реалізовувати. Не було тих ідейних прихильників цієї ідеї, які могли її супроводжувати від початку до кінця. І саме те, що ми, ветеранська спільнота, разом із бізнес-колами, разом із тренінговою агенцією і разом із регіональним фондом підтримки підприємництва, дотягнули цю програму і зробили її працездатною, що у нас кожен рік подається там 30, 35-40 проєктів. В цьому році будемо мати надію податися там 50 проєктів, і ми вибираємо найкраще. Це показує її життєздатність. На сьогоднішній день це настільки нескладно подати проєкт і його виграти. Ми зробили, що мінімум бюрократичних перепон в цьому напрямку. Тому я дійсно тут такий симбіоз, у нас долучаються міжнародні грантодавці, самі різні, в даному разі це Світовий банк, це було багато разів, три рази Міжнародний фонд відродження, ну і так далі, багато міжнародних грантодавців, це обласна влада у напрямку підтримки. Фінансування. І це міська рада, це щорічна програма, там вона невелика, але вона... А як державна і місцева влада допомагає в організації навчання? Яким чином? У нас декілька разів були підтримані проекти громадської організації, які підтримувалися цілеспрямовано обласною владою саме на напрямок навчань. На цей рік ми реалізуємо, в даному разі Володимир Борисович реалізує проект Світового банку, тому ми в цьому році на органи місцевого самоврядування безпосередньо сам навчальний процес не подавали. Тобто ми в даному разі зараз спрямовуємо безпосередньо на відкриття власної справи. Про те, чим допомагають такі тренінги, ми поспілкувалися телефоном з ветераном АТО та випускником бізнес-інкубатора В'ячеславом Позняком. Давайте послухаємо його коментар, будь ласка. Ми прийшли бізнес-інкубатор для початку свого бізнесу як ветерани, учасники бойових дій. От, прийшли з моєю дружиною. От. І довго мріяла над тим, відкривати свою справу чи не відкривати, тому що було багато питань, було неясних багато моментів. І завдяки цьому навчанню, в нас
багато чого розставилось по своїх місцях, по полках. От, і ми зробили цей шаг. От, відучились благодаря спілці ветеранів АТО, благодаря Київської школи економіки. Ну і зараз отримали учора буквально грант от, від Київської школи економіки. І будемо пробувати відкривати власну справу. Це тема дня. Щойно ми прослухали коментар В'ячеслава Позняка. Будь ласка, Ілля, вчора ви вручили випускникам програми з підприємницької діяльності для ветеранів АТО та ООС відповідні сертифікати. Яку можливість надають ці сертифікати? Я хочу сказати, що в минулому році наш бізнес-інкубатор був імплементувався разом з Київською школою економіки. Викладачі Київської школи економіки їздили в Миколаїв. Це був наш спільний проект із Миколаївською обласною адміністрацією. Вони надавали викладачів, і це фінансувало посольство Сполучених Штатів. А ми, в свою чергу, надавали приміщення і організовували сам навчальний процес. І це дуже круто, тому що Київська школа економіки – це один з найкращих економічних закладів освіти в напрямку економіки. І у них було передбачено певна кількість проєктів, які вони підтримують в розмірі по 1 тисячі доларів. І два наших випускники отримали міні-гранти по 1000 доларів. На ці гроші їм буде придбано відповідне обладнання. Крім того, хочу зазначити, що саме ці учасники можуть знову ж таки в цьому році податись на проєкт фінансування від обласної адміністрації і отримати ще по 50 тисяч гривень. І вони ж можуть отримати пільгове кредитування, я думаю, тут більш детально може розповісти Володимир Борисович. Тобто, про що йде мова? Йде мова про те, що ми підтримуємо каскадно, да? Ми підтримуємо на етапі, коли люди взагалі не можуть визначити, що вони хочуть. Ми проводимо психологічні тренінги і взагалі визначається, чи готова ветеран або внутрішньопереміщена особа до взагалі того, щоб займатися бізнесом. І слава Богу, велика кількість людей на цьому етапі відсіюється, тому що було б значно гірше, якщо б вони, наприклад, там взяли гроші в борг, витратили і потім з'ясували, що вони не можуть займатися бізнесом. А з іншого боку, ми підтримуємо тих, хто вже відкрив власну справу, навчальними процесами, допомогою, підтримкою, можливістю отримати кредит. А в цьому році ми виграли проєкт від Міністерства у справах ветеранів і будемо його реалізовувати. Це 4 вузькосекторальних інтенсива, які ми вже будемо проводити спеціально для тих учасників АТО, які з усієї України, які вже, наприклад, це буде там для тих, хто працює, які мають заклади громадського харчування, там кав'ярні або їдальні. От ми для них будемо проводити вузькоспеціалізовані інтенсиви. Тобто ми говоримо про те, що ми зараз створюємо систему постійного профорієнтації в бізнесу, постійного навчання і постійної підтримки. Тут дуже важливо це питання кредитування, тому що ми розуміємо, що 25 тисяч гривень, 50 тисяч гривень можуть допомогти стартанути, але розвити бізнес дуже важко. І тут, можливо, Володимир Борисович розповість про ті крутяські програми, які адмініструє його фонд. А що входить до навчальних програм таких тренінгів, Володимир Борисович? Я, з вашого дозволу, спочатку на ініціативу Іллі відповідаю. Значить, є дві програми. Одна областная, другая государственная. Причем государственная программа в определенной степени она пострела, как делает Николаевская область. Потому что мы презентовали эту программу неоднократно в кабинете министра, в Министерстве экономики. Может быть, поэтому они сделали программу 5-7-9, о которой вот сейчас говорят практически все средства массовой информации. Но самое главное, что благодаря и областной, и государственной программе на сегодняшний день предприниматель может получить кредит на уровне 5, 7, максимум 9, до 10% годовых. И опять-таки, исходя из того, что учетная ставка Национального банка продолжает уменьшаться, сейчас она уже 11%, есть тенденция к уменьшению до 9, будет еще меньше стоимость этих денег. То есть практически в гривневом эквиваленте, если, допустим, перевести на твердую валюту, в евро или доллар, это цена денег практически такая же, как в Европе, но немножко больше. Но у нас риски немножко другие. То есть сегодня для предпринимателей, особенно для тех
предпринимателей, которые проходят наши системы обучения, которые проходят бизнес-инкубирование, акселерацию, для них открываются возможности получения денег для развития своего бизнеса. Для открытия, как правильно сказал Илья, это отдельные программы, для развития это вот такие программы. И и недорогие финансовые источники, которые кредитуют банки, и государство, и областная программа компенсируют затраты по почти что половине стоимости этих кредитов, и получается вот так вот цена на уровне 5-7% годовых в гривне, она позволяет, во-первых, развиваться бизнесу, во-вторых, несложно рассчитываться с банком по заемным средствам, банковским работникам спокойнее выдавать кредиты, потому что они видят, что это участники программы. Это люди, которые прошли обучение, которые получили соответствующие сертификаты, которые написали бизнес-планы под надзором соответствующих обученных специалистов, в том числе специалистов, которые прошли обучение в Министерстве экономики, в СМЭДу, в программах, которые имплементированы для того, чтобы это качественно работало, чтобы не было потом невозвращенных средств и так далее и тому подобное. И вот это все, опять-таки, приводит к появлению новых направлений в бизнесе, это появление новых рабочих мест, это новые налоги, это благополучие нашего края и, естественно, благополучие нас, обыкновенных граждан, которые хотят жить хорошо. То есть здесь многоуровневая, правильно говорит Илья, каскадная такая программа. И действительно это здорово, что с одной стороны мы, которые постоянно, начиная с 2015 года, стучались и пытались что-то сделать, и в конце концов мы сейчас получаем невероятно серьезную поддержку со стороны государства в имплементации вот этих возможностей и способностей. Тобто держава повірила. Да. І побачила результат. Да. А для того, щоб створити таку програму, необхідно було знайти спеціалістів, фахівців. Так. Ви їх знайшли? Звісно. Ми їх іскали постійно, починаючи ще там з регіону до воєнних, тому що ми розуміли, що, в принципі, на сьогоднішній день, от якщо говорити о нашій діловій середі, то в Ніколаївській області 99,5% ділових людей не мають ніякого бізнес-образування, взагалі ніякого. Вони працюють по наїттю. Как вот представили они себе. Поэтому они весьма находятся в рисковой зоне. То есть, и исходя из кризисов, исходя из конкурентной борьбы, исходя из ситуации разных изменений в государственных службах и тому подобное. Тот, кто проходит обучение, вот опять-таки, можно гордиться этим, но это факты. То есть те вот выпускники нашего совместного бизнес-инкубатора, мы ведем эту статистику, до 25% становятся успешными предпринимателями. То есть на самом-то деле статистика показывает, что до 5% людей вот среднестатистически по миру имеют склонность к ведению бизнеса. Наши показатели совершенно другие. У нас четверть из учащихся становятся успешными предпринимателями. Остальная четверть, вернее, остальные тоже стараются, но мы уже видим результаты. Ведь мы говорим о коротком. Мы говорим всего-навсего о каких-то 2-3 годах имплементации наших совместных программ и усилий. Я рассчитываю, что она будет идти дальше, мы будем изменять эти показатели 25, 27, 30 и дальше, и дальше, и дальше. Самое главное, что эти люди, неважно, местные ли это жители, временно перемещенные лица, участники боевых действий, ветераны, они не чувствуют себя брошенными. Они не думают о том, что же нам делать, как нам жить просто. Надо ли выходить на паперть, протягивать руку или, не знаю, еще, или уезжать отсюда. Они четко понимают, что не могут обратиться по соответствующим местам, набрать соответствующий телефон, получить не только консультацию, получить обучение, знания, как это делать. И в конечном итоге мы берем нашего участника за руку, мы ведем его в банк, мы садим его на удобное кресло напротив инспектора, говорим, это наш выпускник, он показывает диплом, и тогда с ним ведется разговор совершенно по-другому. И он получает то, чего он заслуживает. Вот в чем интерес, вот в чем вот потрясающая имплементация всего, что мы делаем. И благодаря Мировому банку, и благодаря областной администрации, городской, благодаря таким ребятам, как вот Илья. Вот правильно он сказал, почему в Полтаве не получилось? Потому что не было тех фанатов и патриотов, которые хотели это реализовать. У нас это получилось, слава Богу. Слава Богу. А скільки триватиме цей тренинг, Илья? Это трехдневные тренинги. Вообще вся программа рассчитана до мая месяца включительно. Но что тоже важно отметить, вот мы начали вчера, каждый буквально час-два мы обращаем внимание участников,
Ведь если собрать все знания экспертов, тренеров, которые работают, это получается где-то 50 лет ведения бизнеса в разных сферах. За 3 дня это невозможно подать. И поэтому мы говорим, ребята, вот вам интересна какая-то эта тема, записывайтесь на факультатив. Потом, кроме вот этих вот 3, потому что наша задача за 3 дня, чтобы у них было понимание бизнес-планирования, чтобы у них был хотя бы прототип этого бизнес-плана, с которым потом они могут идти в банк, в другую организацию, говорить, я хотел бы участвовать вот в конкурсе 50 тысяч на создание своего бизнеса. Это очень важно, чтобы они понимали, что такое бизнес-планирование. А глубже это уже факультативные занятия по самым разным направлениям. И я уже четко понимаю после первого дня занятий, что приступив к этому вот 10 февраля, мы с этими людьми учебный процесс в лучшем случае закончим к Новому году. Ну, я завжди хочу, я ще раз хочу поставити акцент, що для мене важливіше, коли людина відмовляється від ідеї займатися власною справою, ніж коли він приймає це рішення. Тому що коли людина відмовився і зрозумів, що його там, я не знаю, бути майстром в якійсь сфері і так далі, це значно важливіше, ніж коли ця людина заходить, тому що неможливо бізнес відкрити без втрат. І от дуже велика кількість розбитих доль в тому, що люди цим починають займатися, не маючи відповідної освіти, не розуміючи своїх, наскільки психоемоційні якості, особистості цієї, ну, своєї особистості підходять. Ну, я хочу ще такий зауважити маленький коментар, щодо чого взагалі, що відбувається із учасниками бойових дій, або, можливо, людей, які приїхали з зони конфлікту, які, якщо вони там певний час перебували. Що відбувається з людиною під час, коли він знаходиться на передовій? Знаходячись в стані постійного недискомфортного з часом стресу, дуже швидко він перестає дискомфортним, організм призвичається, людина така істота, що призвичається до цього. І ти призвичаєшся до абсолютно всього, до там, до вибухів снарядів, до пострілів. Ти це просто констатуєш і відносишся до цього спокійно. Весь цей час у людини виділяється дуже велика кількість адреналіну. Потім, коли він повертається в мирне життя, звичайний учасник війни спочатку кайфує дуже недовго, там 2 тижні чи 3 тижні. Потім він не може зрозуміти, що відбувається, чому він відчуває постійний дискомфорт. Всі абсолютно чули, що учасники війни кажуть, я хочу повернутися туди. Да. Так? Ну, чому він хоче повернутися туди? Він ж не хоче бути вбитим. Ну, кажуть, там дружба, там і так далі. Але на самому ділі це ця нестача адреналіну, яка є. Із цього потім витікає або алкоголізм, або, наприклад, кримінальний, або люди йдуть в охоронні структури, або йдуть в правоохоронні органи дуже часто, або йдуть в державне управління, де дуже багато адреналіну, стресів. На самому ділі люди шукають таку... Люди шукають стресів? Так, да, люди шукають стресів. Тому люди йдуть в спорт, дуже багато ветеранів йдуть в спорт, і тому ветерани підприємців в Сполучених Штатах настільки успішні. Саме тому, що ветеран, якщо він стає підприємцем, він стає успішний. Він безстрашний, він досить авантюристичний, він вміє розраховувати одночасно свої кроки, він досить багато має сил. От в чому секрет, чому це потрібно робити. Але принаймні, в чому ж відмінність нашого ветерана від американського? На самому ділі, американський ветеран так само дуже часто не хоче йти до психолога, у нього так дуже часто проблеми. Є алкоголізм серед ветеранів, є величезна кількість бездомних ветеранів. Але різниця між їх ветераном і нашим, що їх ветеран завжди, в якому він стані не був, і де б він не був, він знає, куди звернутися. От в чому різниця. Це головне. У нас залишається лише хвилина, але дуже багато питань, які я не встигла вам поставити. Втім, по декілька слів ви, Ілля, і, будь ласка, ви, Володимир. Ну, я хочу сказати, що те, що ми не встигли, так, ми не встигли обговорити, це те, що в рамках цього проєкту Світового банку реалізується надкрутіший проєкт, це відкриття міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Я за сумісництвом є його заступником директора. Це буде суперкрута установа, в якій буде каворкінг, в якій буде вільний простір. Плануємо у травні місяці.
Цього року. Да, цього року вулиця Провулок Кобера 13А. Ми будемо всіх запрошувати, ми обов'язково будемо його презентувати. Я ще раз дуже вдячний, хочу подякувати міжнародному співтовариству за підтримку України в її боротьбі. Володимир, будь ласка. Для меня действительно, как я уже говорил, большая честь и ответственность принимать участие в подобных программах. Мы будем их еще более универсализировать, добавлять туда инновационные проекты, добавлять туда проекты, к которым относятся к категории стартапов. Потому что на самом-то деле человек способен к уникальным вещам, особенно если у него там присутствует хотя бы маленькая адреналиновая зависимость, то его возможность потенциала расширена многократно по сравнению с тем спящим человеком, который утром едет на работу там, в переполненной маршрутке, выполняет какую-то спокойную работу, а потом возвращается с собой, к себе домой. И вот я рассчитываю, что эти люди, в том числе это будет новое поколение невероятно успешных людей, которые выведут наш регион и нашу страну на потрясающий результат. Дай Боже дожити до цього. Дай Бог. Спасибо, що були сьогодні на студії. Ілля Шпулянський та Володимир Євсеєв були сьогодні в нашій студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.